На мові нашій дня печать. Вона як сяйво серед ночі. Її не можна забувати. Вона душі твоєї очі. Єднає з піснею в гаю. Вона з життям тебе любовно. Коли забудеш рідну мову, загубиш душу ти свою. Коли йдучи з труда дороги, слова не ті вкладеш в уста. Немов піджак з плеча чужого, для тебе мова буде та. Бо в чужого саду діти, тієї мови пишний цвіт. Не зможеш нею підкорити знання заслуювати хліб. Нічним зів'яним снягубцем на мові наші дня печать. Національним самогубцем. Невже ти, брате, хочеш стати? Яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світи. Шевченка мову і Франкову невже під ноги кинеш ти? Невже забудеш слово мати, ту, що дала тобі життя? І підеш, наче тінь крилата, блукати в тьмі без вороття. У небуття підеш в нікуди, сліпим до сонячних висот. Невже народ мій мову губить? Не вірю я, це не народ. Окремі люди, їм не знати сійливих творчості висот. Ай, людей таких багато, але нас більше. Ми – народ. Я вірю в тебе, моя мати, мій Бог, що дивиться з висот. Народів інших старцювати повік не буде, мій народ. Ні, наша мова не загине, її не знищать сили злі. Ти власним світом, Україну, сіяти будеш на землі.